Тернопільський пластичний хірург Микола Никитюк уже близько півроку безкоштовно проводить складні операції тим, кому вади зовнішності заважають жити нормально. У рамках благодійного проекту «Промінь милосердя» вдалося зробити щасливими уже досить таку чималу кількість так тернополян. Детальніше про цей проект і про результати операцій він сам і розкаже, а також до нас завітала його пацієнтка Лілія Тимошевська. Доброго ранку вам! Доброго ранку, вітаю, шановні. Доброго ранку. Пане Миколо, хочу насамперед вас запитати, як давно ви працюєте в галузі пластичної хірургії? В галузі пластичної хірургії вже працюю протягом останніх 4 років. Угу. Така цікава галузь, там дуже багато є і таких якихось і романтичних цікавих, з красою пов'язано моментів, тобто люди приходять щось собі змінити, так надіються на якесь там покращення життя, там кар'єри, а є такі, що приходять з біди, тобто після травм, опіків, аварій. Тут теж треба обов'язково зробити все можливе, що можемо, що в наших силах. Звідки взагалі виникла така ідея оперувати людей безкоштовно, бо ж це затрачаються великі ресурси, як технічні, людські, так і інтелектуальні і так далі? Ну, ідея звідки виникла? Взагалі, якби я ще коли працював звичайним хірургом, не пластичним, просто в поліклініці, я вже тоді бачив, що потребуючих людей дуже багато, хто навіть найпростіші, найдешевші операції собі дозволити не можуть. Тобто там банальні якісь знеболення, шприц, розхідники, нема грошей. Там іноді ціна питання була 50 гривень. Я вже тоді так пробував за свій рахунок купляти, робити це надзвичайно заряджає. І таке питання часто задають і десь і в інтернеті пишуть, і в Фейсбук, Інстаграм пишуть, а який підвох, на що ви це робите? З якою тобто цілю... сумніваються, так? Да, є сумніви. Я кажу, що підвох саме головний в житті який, що в домовині нема кишень. Тобто підемо без нічого, без грошей, без речей, все прийдеться віддати. Але справи наші з нами підуть, якщо вони є хороші чи погані. Це такий перший момент. А другий момент, що і невеличкий приклад. Ми знаємо, що є багато докторів, хто і більше працює, більше допомагає. Але іншим колегам, хто тільки ще сумніваються на початку шляху, покажуть, що треба допомагати. І Господь вам обов'язково дасть і сили, і можливості, і настрій. Це дуже мило. Скажіть, будь ласка, скільки людей вже ви прооперували стосовно пластичної так хірургії? В рамках проєкту вже прооперовано 8 тернополян. Планується ще 2 операції, так як ми обіцяли. Ми час від часу скажемо, хто так більш до того лояльно з пацієнтів ставиться, хто хоче поділитися своєю історією. Ми звітуємо в засобах масової інформації, в газетах, в передачах. Це робиться з якою метою, щоб інші люди побачили якісь схожі на їхні випадки, реально, що не потрібно опускати руки, не потрібно впадати у вічі, все можна поправити. Тобто більшість проблем, вони досить нормально можуть бути вирішені. А чому саме ця 10 була відібрана вам? Ми відбирали такі найскладніші випадки, хто найбільше потребує, скажімо, нашої допомоги. А що можете сказати стосовно вашої пацієнтки Лілії? Яка в неї була ситуація? Зараз наші адміністратори, напевно, матимуть змогу вивести на екран фотографію до після. Розкажіть, в чому особливість? Особливість була операція складна. Операція складна з 3 таких великих причин. Перше, це є посттравматична деформація носа, тобто була травма. Це не просто людина прийшла, хоче там горбинку забрати чи підняти кічик. Друга, в чому проблема була, що це була задавнена травма, тобто з пані Лілією це сталося, коли їй був 1 рік. І плюс вже колись їй пробували інші лікарі від щирого серця допомогти, ну але не вийшло. Таке буває в медицині, тобто пробували, не вийшло. Це вже була ніби повторна операція. І третій момент, що тут було 5 різних позицій. Тобто, по суті, тут було 5 різних операцій. Дуже часто люди, коли приходять до пластичного хірурга, вони звертаються за чимось одним. Підняти кінчик, завузити крила, зняти горбинку. Тут було 5 позицій, тобто ми 5 різних операцій Лілі виконали з колегами. А яка у вас була найскладніша операція? Найскладніша була Лілі. Найскладніша була Лілі. Тобто, Лілі, як ти взагалі наважилася? Чи це була твоя ідея? Чи, можливо, тебе підштовхнули рідні, близькі до цього складного такого шляху? В гуртожитку соціальний працівник. Ну, сказав, побачили в інтернеті, що є такий проєкт. Є така можливість, що так. Є така можливість. Сказали, піти попробувати. Ми другий день пішли і попробували. Тобто ти така ризикована, так? Не боялася? Чи були все-таки якісь страхи? Ну, перед операцією був страх. І як вона пройшла? Скільки годин тривала операція? Операція тривала 2 години. Всього-навсього? Ну, для ринопластики це і, в принципі, і немало. Ага. Це так досить нормально. А як тобі загалом жилося з попередньою зовнішністю? Ну, наприклад, якщо їхали в автобусі, дуже багато людей погляди зупинялись на мене. Тобто тобі було незручно? Незручно. Ну, в школі вчились, то могли обізвати, ще щось таке.
А як змінилося твоє життя вже після операції? Ну, я дихаю нормально, запахи чую. Тобто це також була така проблема не тільки естетична, так але так, і функціональна. Тобто Ліля, вона спортсменка професійна, вона є призер чемпіонату України по жиму лежачи серед юніорів минулого року. І тому якби для неї дуже важливо була і функціональність, нормально дихати, нормально запахи відчувати, щоб можна було радіти життю без запахів, це теж складно. Тепер, напевно, хлопці квіти дарують, є можливість понюхати, так і відчути так запах. Клас. А розкажи ще, ти, чим ти займаєшся у вільний час, трохи про себе, про історію свого життя. Вільний час, чим я займаюся? Я призерка чемпіонату України. Хендмем, я ж бачу, в інстаграмі ще ж робиться іграшки. Іграшки в'яжу. Ага, класно. У нас є рубрика, мастер на всі руки, то запрошуємо тебе. І спортсменів також раді бачити кожного дня. Так, а ще, пане Микола, до вас, скількома людям ви ще плануєте зробити ось такі операції? Ще двом? В рамках цього даного проєкту ще двом, але, звичайно, якщо Господь дасть сили, дасть нам, скажімо, можливості, то ми хочемо обов'язково повторити, можливо, вже в більших масштабах, тому що тут, скажімо, спрацювала друга ця частина, така як проповідь, як приклад, і вже до нас долучаються київські колеги клініки, і вже долучаються тернопільські колеги, теж частні клініки, долучаються стоматологічні клініки, бо там є різні теж пацієнти, де там треба допомога не одного спеціаліста, а суміжних, там має бути і стоматолог, і експерт з лазерної хірургії. Тобто ми все збираємо ніби як докупи, і проєкт він розростається, Богу дякую, та люди як реагують нормально. Ну, ви відібрали десятку, так, але скільки було звернень, скільки людей хотіли лягти на операційний стіл? Після публікації в місцевій газеті до нас за два дні до нашої команди звернулися приблизно 100 чоловік. 100 чоловік звернулися, ну ми, звичайно, вирішили допомогти так, хто найбільше потребує, скажімо. А чи звертаються зараз? От дзвонять, пишуть, приходять і кажуть, що давайте продовжуйте ще такий або... Звертаються, звертаються і пишуть, і дзвонять, і просять, як про участь в проєкті, ми всі їхні контакти зберігаємо, ми всі, скажімо так, номера телефонів, емейли повністю, там фотографії, хто до нам нас присилає. Формуємо таку базу даних, якщо проєкт буде повторювати, звичайно, ми цих людей в першу чергу запросимо, аби їм допомогти. В рамках благодійного проєкту «Промінь милосердя» операції всі безкоштовні, а от скільки потрібно було б затратити коштів, щоб зробити пластичну операцію саме Лілі? Ну, якщо брати, це буде гривневий еквівалент приблизно 7 тисяч умовних одиниць. Розкажіть про інші історії, про інших людей, яких ви прооперували, яка, можливо, історія вас найбільше вразила, і про специфіку їхніх операцій. Ну, найбільше вразила історія Лілії, тобто це так, це було так, скажімо, і найскладніший для нас випадок, і найбільше у нас така складна історія була, така Тетяна Федак. Тобто тут проблема в чому, що ми не про всіх можемо розповісти, бо хтось не хоче публічності, хтось от є така, якби ніби лікарська таємниця, от вона це особливі такі моменти. Ми не про всіх маємо право розповідати. Хтось просто приходить, каже, ви нам допоможіть, то ми ніде не хочемо світитись. Будь ласка, ми допоможемо в будь-якому випадку. Тетяна Федак, це теж дівчина, вона з Баража, фармацевт, і от у неї була мрія вушко поправити. Так, да, ми говорили, ми в принципі, говорили. Ну, людина якби просто не було теж на це коштів, тому що, знову ж таки, вартість операції велика, сім'я, діти, не завжди можна з бюджету виняти певну суму коштів і затратити на якісь свої такі бажання. Ми теж її мрію здійснили, ну, тут ще їй допомогло те, що вона звернулася одна з перших, тут, скажімо, потім вже так невідомо, чи так, бо потім все складніші випадки, ми завжди брали найскладніше. Теж було. Звернувся до нас один такий дальнобійник, він коли працював, обгорів в цистерні, тобто він віз пальне, загорілися спереду, ззаду, йому теж, ну йому знову ж таки не одна операція, йому потрібно там 7 операцій, тобто ми йому вже частину провели шліфовки, йому буде проведена пересадка волосся, відновлення брови, відновлення повіки, ми плануємо йому зробити реконструкцію вуха, тому що в нього обгоріло вухо, тобто там теж багато-багато роботи. Все-таки існує такий стереотип, що про зовнішність більше дбають дівчата, про естетичний свій вигляд. Чи багато, ну от в якому так форматі можна оцінити категорію жінка, чоловік, кого більше було? Це правда, більше дбають дівчата, жінки. Це і по законах психології так, тому що 70% пацієнтів – це жінки. Вони більш вимогливі до зовнішності, вони більш, скажімо, щирі, відкриті. Якщо їм щось не подобається, вони вже хочуть міняти, вони вже приходять, кажуть, мені тут не подобається, мені там не подобається, вони вже хочуть, щоб вже були зміни. Тобто це правда.
Стосовно технологічних можливостей саме у Тернополі, чи достатньо забезпечена лікарня, клініка саме технічними різноманітними засобами? У нас клініка хірургії одного дня, тобто ми всі операції виконуємо без стаціонару. Чому була ще складність прооперувати Лілю, що нам потрібно було знайти заклад, який нам надасть анестезіологічне забезпечення, стаціонар, аби можна було в нормальному обсязі Лілю пролікувати. І нам Віктор Вікторович Кміта, такий, він є директором другої міської лікарні, пішов на зустріч, нам виділив і анестезіологічне забезпечення, і палату, тобто все на безкоштовній основі, ми йому дуже вдячні. Ну так, але якщо ви будете ще продовжувати проєкт, от ви говорите, що звертаються там і київські фахівці, і загалом із інших міст України, от тому, думаю, що вже таких проблем не буде. Нема проблем, зараз вже немає, вже вилучаються люди, і це дуже приємно. Вже можливості виросли, вже Богу дякувати, так, вже є київські партнери, та теж гарні клініки, де вже не потрібно, в принципі, спеціально з кимось домовлятися, там вже все є. Але дзвонять ще з інших міст там і кажуть, справді хороший проєкт, пане Миколо, ми вам дякуємо. Дзвонили, там, чи інші люди з Тави дзвонили, ну там якось дзвонили з всієї України, тобто і пишуть, і дзвонять, і в коментарях пишуть, тобто... Тільки позитивні відгуки. Відгуки тільки позитивні, які, скажімо, з верифікованих аккаунтів, десь якісь негативи, але, але вони всі анонімні, тобто хто це пише, я не знаю, да. Ну але це теж нам дається, напевно, для чогось, щоб ми там задумались, може, що ще треба, ще краще, ще... Як то кажуть, поганий піар, теж піар, але головне, щоб його було мало, не треба наївати. Лілю, ось мене цікавиться, як відреагували твої рідні, близькі на зміни зовнішності? Сказали, що дуже класно. Угу. І ти почуваєш себе впевненіше, так? Так. Так. Угу. Ким в майбутньому хочеш стати? Де себе, в якій галузі реалізувати? Ну, я більше людина творча, хочу під творчості щось зробити. Угу. От таке кондитер, ще мене цікаве. Класно. Там смаколики готувати от, на пару з Славою Верхоляком, співфіналістом майстерської підлітки, а дуже частенько у нас побуває. Ну що ж, ми вам хочемо подякувати за те, що ви до нас завітали в студію, за те, що розповіли про благодійний проект «Промінь милосердя». Ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите свою справу. Дякуємо тобі, Лілія, що також знайшла час, щоб прийти до нас в гості. Бажаємо вам успіхів, бажаємо вам хорошого та вдалого дня. І, звісно, просто прекрасних вихідних. Пам'ятайте, що у нас їх тепер три. Завтра День Конституції. Попередньо вас вітаємо із цим святом і бажаємо так класних вихідних. Звісно, задоволених пацієнтів. Ми нагадуємо нашим телеглядачам, що у нас у гостях були, зокрема, Микола, пластичний хірург Микола Никитюк і пацієнтка Лілія Тимошевська.